Ютуб народився аж далекому 2005 році, але тоді створювалося багато сайтів. Так що ж допомогло саме Ютубу стати настільки великим і впливовим? Звісно ж, перші контент-креатори. Саме ті люди, які вперше залили свої відео на цю платформу і тим самим привернули увагу нових глядачів. Привіт! Мене звати Люба. Я дуже рада бачити вас в себе на Ютуб-каналі. І сьогодні пропоную нам з вами пригадати найперших та найвпливовіших контент-мейкерів Ютубу. Одразу скажу, що навіть найперших Ютуб-креаторів доволі таки багато, тому всіх в одному відео ми з вами переглянути не зможемо. Проте, якщо я побачу, що це відео вам сподобалося і вам цікава ця тема, то перетворимо це в окрему рубрику і будемо досліджувати історію Ютубу разом. Беріть з собою носовички, сьогодні буде багато носовичок. Ставте лайк авансом і поїхали! У 2006 році шведський парубок Фелікс Арвід Ульфтелберг створює свій ютуб-канал, який називає «Бьюдай». Пояснивши, що «Пью» – це звук стріляння лазерів, а «Дай» – звук вмирання. Проте канал вівся та не дуже вдало, і згодом хлопець забуває пароль від свого облікового запису. І у 2010 році, 29 квітня, створює новий канал, який називає «PewDiePie». How's it going, everyone? My name is PewDiePie, and welcome to Fridays with PewDiePie. Перші відео давалися дуже складно. Фелікс каже, що на початку боявся навіть говорити і продовжував працювати тільки завдяки підтримці небагатьох глядачів. Хлопця настільки захоплює YouTube, що згодом він кидає університет, через що батьки відмовляються спонсорувати його. І тому, щоб профінансувати свої перші відео, хлопцю доводиться працювати у порці, підробляти у кіоску з хот-догами та продавати роздруківки власних робіт у фотошопі. Фелікс завжди казав, що для нього створювати відео набагато важливіше, ніж мати престижну кар'єру. Через 5 років він згадував: «Я знав, що люди знімали різні відео, але в іграх не було жодного великого каналу. Я навіть не знав, що на цьому можна заробляти гроші. Це ніколи не було схоже на кар'єру, яку можна було б обрати замість навчання. Це було просто те, що мені подобалося робити». Контент на каналі PewDiePie на початку складався з летсплеїв. Притому обирав Фелікс для себе зазвичай ігри-жахи. І поєднання страху та комічної реакції зацікавило багато людей і привернуло увагу перших підписників. And yeah, today we're gonna celebrate, because I got 100 subscribers. Канал PewDiePie починає швидко розвиватися і вже в 2012 році, у липні місяці, досягає 1 мільйона підписників. А в вересні того ж року вже 2 мільйонів підписників. Саме в цей час Фелікс починає експериментувати з різними іграми та з форматами відео, що залучає ще більше глядачів. У 2013 році Смош особисто передають трон першості каналу PewDiePie. Фелікс стає топ-1 на Ютубі. У тому ж році за досягнення 10 мільйонів підписників канал PewDiePie вперше отримує діамантову кнопку Ютубу. Привіт, це Люба з монтажки. З кнопками у PewDiePie взагалі офігезна історія. Справа в тому, що для отримання срібної кнопки треба 100 тисяч підписників, для золотої 1 мільйон і для діамантової 10 мільйонів. І ці цифри PewDiePie досяг в 2012 та 2013 роках. Але перша посилка від YouTube прийшла до нього тільки у 2015 році. 2 роки пройшло, мінімум. На той момент на каналі вже 44 мільйони підписників. Очікувалося, що у посилці всі 3 кнопки, але там були тільки срібна та золота. Золота ще й виявилася поламаною. Звісно, що Фелікса це розлютило. А що робити у 2015 році, коли ти блогер і на когось дуже сильно розлючений? Звісно, що писати гнівну репчину. В цьому випадку репчик виявився таким собі, але образи в сторону Ютубу були жорстокими. Як вам, наприклад, ось це? Hey YouTube, your search algorithm is so corrupt, it makes Vladimir Putin look like Jesus. Але типу під час запису до них приїздить мужик на коні,
та урочисто вручає діамантову кнопку, а потім краде її. Кнопка у процесі боротьби розбивається, і магічні сили Ютубу дарують нову. Мораль цієї історії я навіть не знаю яка. Поставте вподобайку, напевно. У вересні 2013 року Книга рекордів Гіннеса нагороджує Фелікса за канал з найбільшою кількістю підписників. Вже у 2016 році канал матиме 51 мільйон підписників. До речі, досягнення 50 мільйонів підписників супроводжувалося цікавою акцією, оскільки Фелікс обіцяв, що як тільки його канал набере 50 мільйонів, то він його видав. Зрозуміло, що люди підписувалися як угорілі. Але коли ця цифра прийшла, канал ніхто так і не видалив. Піднявся шквал в інтернеті. І після цього Фелікс видалив, але не свій канал, а його клона PewDiePie, який він створив не так давно і який мав менший ажіотаж і меншу кількість переглядів. Часом контент ставав все більш різноманітним. Хлопець знімав відгуки на книги, музику, фільми, робив невеличкі огляди коротких відео і memes review. Звісно, що все не може бути добре весь час. І у 2017 році PewDiePie потрапляє у скандал з Wall Street Journal. А все через відео, в якому хлопець робить замовлення на сайті Fiverr. Fiverr – це така платформа, на якій можна було б замовити будь-яку послугу за $5. Ну і Фелікс пропонує індійським хлопцям зробити напис, який я зараз тут коментувати не буду. І він хотів цим відео продемонструвати, як далеко люди здатні піти за жагою грошей. Sorry, I didn't think they would actually do it. I feel partially responsible, but just I didn't think they would actually do it. $5 – це невеликі гроші, але напис доволі таки жорстокий. І звісно, що це було занадто навіть на 2017 рік. Фелікса почали звинувачувати в Звісно, що його акаунт та акаунти індійських хлопців повидаляли з Fiverr, це відео заблокували, але, як не дивно, велика кількість користувачів Ютубу встала на захист Фелікса. Сказали, що всі факти, наведені в Wall Street Journal, були витягнуті з контексту та перекручені, і що ви дарма накинулися на Фелікса. Здавалося, що PewDiePie буде королем Ютубу ще довгий час. Але ось у 2018-2019 роках він відчув загрозу. Від каналу T-Series. Цей індійський музичний канал набирав шалену популярність та велику кількість підписників і дуже швидко доганяв PewDiePie, що запустило величезний масовий флешмоб «Subscribe to PewDiePie». Люди, глядачі поза інтернетом масово намагалися знайти будь-яких підписників нових до PewDiePie для того, щоб цей індійський канал не зміг здолати першість. Але, на жаль, зараз PewDiePie знаходиться на 8-й сходинці за кількістю підписників і втратив вже своє перше коронне місце. Проте за PewDiePie все ще закріплене перше місце за кількістю перебування на першому місці. А саме, він був аж 4 рази топ-1 і сумарно 2016 днів. 5,5 років канал PewDiePie був топ-1 на Ютубі. Вау! PewDiePie продовжує знімати власний контент. Від летсплеїв до влогів. Він і наразі є впливовою людиною у Ютуб ком'юніті. Це та сама людина, яка започаткувала тренд на летсплеї, надихнула величезну кількість креаторів створювати власні канали та записувати власні проходження ігор. Тож, беззаперечно, якщо казати, хто є найвпливовішою, найкрутішою та найважливішою фігурою в історії Ютубу, то це, напевно, буде саме PewDiePie. Shut up!
У 2005 році Єн Хеккенс та Ентоні Паладія створюють свій власний сайт. Але сайт не розвивається так швидко, як їм хотілося. Тому вони вирішують створити ще й власний канал на новій платформі тоді YouTube. Задум був у тому, щоб переганяти аудиторію з YouTube на власний сайт і таким чином розвивати його. Але життя розпорядилося інакше. Основний контент хлопців був у вигляді коротких відео з буфонадою та кривляннями. Проте головну популярність вони здобули за допомогою ліпсінку на заглавну тему покемонів. Це відео було одним із перших на платформі YouTube, яке назбирало мільйон переглядів. Щоб ви розуміли, наскільки це важливо, тоді не існувало навіть стрічки рекомендацій у YouTube. Тобто глядачі самостійно поширювали це відео один одному. До 2006 року канал Smosh став одним із найпопулярніших на платформі YouTube. Їх поєднання буфонади, кривляння та ностальгічних тем зацікавлювалося більше глядачів. І згодом хлопці почали створювати нові рубрики, такі як «Якби щось було реальним». Yeah, but just imagine how stupid movies would be if they're all realistic. Try to catch me? Get back here, Voldemort! Ow! Oh, my English tea bag! Та кожен коли-небудь. The nominees for Best Actor in a Drama are Leonardo DiCaprio for You Thought I Died in the Ocean, But I Secretly Lived. Leonardo DiCaprio and I Actually Died in a Dream, But Not in Real Life. And the winner is... Some British guy for an artsy bullshit movie you'll never see. У 2011 році компанія LO Digital придбала Smosh за суму близько 10 мільйонів доларів. До речі, з цим пов'язана цікава історія. Адже Ентоні та Єн грошей так і не побачили. Казали, що LO Media має стати акціонерною і що хлопці отримають акції цієї компанії близько на цю суму. Але компанія так і не стала акціонерною, а натомість сама перейшла у руки іншої компанії і злилася з Break Media, утворивши DeFi Media, яка продовжувала підтримувати розвиток Smosh. Ця ситуація навпаки відобразилася дуже приємно на розвитку каналу, оскільки компанія все ж таки надавала гроші на створення контенту, картинка ставала більш цікавою, і хлопці почали розвиватися і заробляти гроші на своєму творінні. У цей період Smosh запустили кілька додаткових каналів, таких як Smosh Games, Smosh Pit і Shut Up Cartoons. Вони також створили власний сайт і почали випускати більше контенту, включаючи веб-серіали, короткометражні фільми і навіть повнометражний фільм Smosh The Movie у 2015 році. Просто уявіть собі, ну, типу, ти звичайний ютубер, і ти випускаєш власні відеоігри і запускаєш ще й власне кіно на великі екрани. Smosh ставали топ-1 за кількістю підписників на ютубі цілих 3 рази. Сумарно 750 днів, що дорівнює близько 2 рокам. Це відбувалося до тих пір, доки вони особисто не передали трон першості каналу PewDiePie. У 2017 році один із засновників каналу Smosh Ентоні Паладія вирішує покинути команду та створити власний проєкт і власний YouTube-канал. Він каже, що DeFi Media дуже сильно сковує його і не дозволяє показувати всю його творчість. Як не дивно, саме у тому ж році DeFi Media оголошує про своє банкрутство і канал Smosh заморожується. До того, як у 2019 році його не викупає Mystical Entertainment. Компанія заснована популярними ютуб-креаторами Ретом і Лінком з каналу Good Mystical Morning. Нові власники каналу дозволили креаторам робити все, що їм заманеться. Це призвело до того, що на каналі Smosh почав з'являтися дуже дивний контент. Перегляди на каналі поступово-поступово падали. Але у 2023 році все змінилося, оскільки Ентоні разом з Єном нарешті викупили цей проект назад до себе. Вони зараз роблять контент, який або перезнімають старі відео, або роблять відео схожі на ті, що вони випускали
на самому початку, або просто роблять реакцію на свої старі відео. І зараз це привертає велику аудиторію так само. Можливо, тут відіграє роль ностальгії, а можливо те, що хлопці реально роблять цікавий, якісний контент. If you spent 14 hours drawing a penis over Russia, you're gonna lose your job for this. Ah, that's the thing. I just do this for fun. Смош були першопроходцями у Ютубі в жанрі комедії. Це ті люди, які вигадали короткі комедійні сценки. Це ті люди, які робили перші вайни, які зараз перетворилися у формат TikTok. Чи дивилися ви Смош раніше? Я, чесно, я на них виросла. І раджу і вам подивитися. Можливо, ви дізнаєтесь, як створити найпопулярніший додаток, який має лише одну функцію. Можете побачити, гайз, що під час зйомки цього випуску в мене неодноразово змінюється макіяж, може змінюватися антураж. Це все пов'язано з тим, що зйомки цього випуску розтягнулися на пару тижнів через відключення світла. Бо коли світла немає, я нічого знімати не можу, бо світла немає. Але якщо ви бачите мене на Ютубі, то знайте, що я доробила все навіть от в таких скрутних умовах. Буду також дуже вдячна, якщо ви підтримаєте це відео вподобаючкою і напишете щось приємне в коментарях, бо всі коментарі я читаю. У мене їх не так багато, тож я всі читаю. Якщо ви хочете ще мене підтримати, то закиньте пару-тройку гривень на будь-які збори на ЗСУ. Неважливо, це на дрони, на шкарпетки, на забезпечення лікарні. В будь-якому випадку вони нас боронять, вони нас захищають. І чим менше будуть обстрілювати нас, тим легше нам буде жити. Треба зробити так, щоб наші сусіди навіть не дивилися в бік нашої країни. І тоді нам буде легше і працювати, і робити, і жити, і насолоджуватися життям. Я ніякі збори тут прикріплювати не буду, бо я не знаю, коли я дороблю це відео, не знаю актуальність цих зборів, але якщо я бачу ті збори, яким я довіряю, то я репощу їх в себе в Інстаграмі. Тож підписуйтесь і на мене в Інстаграмі. Під час навчання у Колумбійському університеті Рей Вільям Джонсон зацікавився платформою YouTube. Йому подобалося як дивитися контент інших креаторів, так і створювати власні відео. І тоді ж він звернув увагу, що більшість глядачів заходить на платформу для того, щоб або подивитися вірусний контент, або подивитися контент вже улюблених блогерів. Хлопець розпочав свою кар'єру на YouTube у 2008 році зі створення шоу «Equals 3». Дорівнює 3. Хлопець брав 3 будь-яких відео з інтернету, зазвичай це якийсь вірусний контент або мемчики, і давав на нього свою думку. Його влучні коментарі, швидкий монтаж та харизма привертали все більше нових глядачів. І вже відео самого Рея Вільяма Джонсона набирали величезну кількість переглядів, а кількість підписників росла у геометричній прогресії. У 2011 році канал досяг позначки топ-1 за кількістю підписників на YouTube. Протримався він на цій позиції 564 дні і потім передав естафету вже Смош. Це був перший канал в історії YouTube, який назбирав 5 мільйонів підписників. Так, зараз, напевно, це кожен другий канал на YouTube назбирає таку кількість підписників, але тоді це було вперше. На піку популярності шоу «Дорівнює 3» Рей вирішив розширити рамки свого контенту і запустив ще кілька додаткових шоу. Таким чином він створив анімаційну серію «Your Favorite Martians», де виступив у ролі вокаліста вигаданої групи. Крім того, Рей запустив шоу «Breaking New York», яке було, по суті, влогом про його життя в Нью-Йорку, та «Riley Rewind». Це веб-серіал, в якому дівчина подорожує у часі для того, щоб виправити помилки минулого. Таким чином Рей показав, що він має хист не тільки до комедійного жанру, а й до створення різнопланового контенту. У 2014 році Рей оголосив, що йде з шоу «Equals 3» і передає його іншим ведучим. Причиною цього стало бажання хлопця зосередитися на інших проєктах і уникнути вигорання. Звісно, що «Equals 3» продовжило виходити вже з іншими ведучим, але стало менш популярним, бо саме Рей створював цю неперевершену атмосферу, яка й привертала глядачів. Незважаючи на відхід від шоу «Дорівнює 3», Рей продовжує залишатися активним
у своїх соціальних мережах та на Ютубі. Рей Уільям Джонсон був тою людиною, яка започаткувала жанр комедійних реакцій на Ютубі. Після нього багато креаторів взяли собі на гачок цю ідею і робили відео в точно такому ж форматі. І це стосується креаторів абсолютно різних країн. Та я думаю, ви самі можете згадати і зараз кількох блогерів, які знімають у подібному жанрі. Та думаю, навіть мої реакції на сучасні українські ТВ-шоу – це дещо схоже до цього. І так, він був однією з найбільших зірок Ютубу на початку 2010-х і залишив після себе неабиякий спадок. Hey, Apple. У 2009 році аніматор Дейн Бодігеймер Бодіка. Як це правильно читається? Дейн Бодігеймер. Одігеймер. Коротше, Ден. Створює свій власний Ютуб-канал і заливає своє перше відео, яке називає The Annoying Orange. У відео показано апельсин з людським обличчям, який надокучав іншим фруктам своїми коментарями та дивними жартами. Відео має дуже дивне закінчення, хто дивився, той розуміє. І, напевно, саме через це відео швидко стало вірусним. І тому Ден вирішив створити ще відео такого ж плану. Головним героєм так і залишався апельсин, а його друзями були інші антропоморфні овочі та фрукти. У 2010 році Ден засновує компанію Get Films, яка займається створенням контенту для Annoying Orange. Нові відео набирають мільйони переглядів, і згодом серіал стає найпопулярнішим веб-серіалом на Ютубі. У 2012 році Cartoon Network вирішує адаптувати шоу для масового споживача і випускати його на телебаченні. Таким чином з'являється шоу High Fructose Adventure of Annoying Orange, тобто пригоди надокучливого апельсина з великим вмістом фруктози. Це шоу мало 2 сезони і виходило на каналі Cartoon Network з 2012 по 2014 рік. Основний формат шоу залишався таким самим, як і те, що виходило на Ютубі, але тепер проєкт мав більший бюджет і більш якісніший продакшн. Ден також допомагав і іншим ютуберам як аніматор. Таким чином він допомагав з серіями Smosh Cartoons, він з'являвся у інших блогерів в якості камео. Та й надалі Ден і зараз залишається активним членом спільноти YouTube. Завдяки успіху телевізійної версії «Дратівливого апельсина» Бодігеймер також був одним із фінальних ведучих 64-ї церемонії вручення нагород Еммі за творче мистецтво. Та, гайс, це знову монтажна Люба. Я тільки на монтажі дізналася, вибачте, провтикалася. У 21-му році Бодігеймер заявила, що є небінарною особою і звертатися треба або на вони, або на вона. А 22 грудня 23-го року вона стала трансгендером. Ось такий факт. Крім того, Бодігеймер страждає на червоно-зелений дальтонізм. Я до кінця не змогла зрозуміти, вона не бачить повністю цей спектр або частково, але в будь-якому випадку це ускладнює роботу як аніматора. Annoying Orange став реально культовим. Це перше анімаційне ютуб-шоу, яке стало настільки великим та впливовим, що перетворилося на телевізійне шоу, що надихнуло і інших креаторів робити власні анімації та викладати їх на ютуб з надією знайти або свого нового глядача, або також стати телевізійним проєктом. Annoying Orange живий і досі. На момент зйомки відео, я прямо зараз перегляну, останнє відео на каналі Annoying Orange залите 5 днів тому. Можливо, поки я домонтую проєкт, тут з'явиться ще якесь. Тож, Annoying Orange досі, живий досі, робить контент і збирає перегляди. До речі, гайс, а скільки ви можете віджатися за 10 секунд? Пишіть в коментарях.
Джеймс Рольф з раннього дитинства цікавився кіно та відеоіграми. Настільки, що навіть здобув освіту в галузі кінематографії, а після завершення університету працював над декількома незалежними фільмами та короткометражками. Проте справжня популярність прийшла до нього завдяки оглядам старих відеоігор. Ідея створення Angry Video Game Nerd виникла у Джеймса у 2004 році. Перші відео були створені для друзів, і він навіть не планував викладати їх в інтернет. Перші огляди були на Castlevania II Simon's Quest та Dr. Jekyll and Mr. Hyde. У оглядах Джеймс відігравав розлюченого геймера, який критично та з гумором розбирав недоліки старих ігор. У 2006 році Джеймс вирішив створити власний YouTube-канал, який назвав Angry Nintendo Nerd, і залив туди свої огляди. Відео дуже швидко почали набирати популярності, і тому Джеймс вирішив перейменувати канал на Angry Video Game Nerd для того, щоб охопити більше відеоігор, а не тільки ті, які випустила компанія Nintendo. Популярність AVGN швидко зростала, і тому Джеймс почав викладати нові відео регулярно. Його гумор, харизматична подача та креативний підхід до відігравання персонажа Нерда приваблювали ще більше глядачів. Тому згодом Джеймс почав випускати не тільки огляди на відеоігри, а й на ігрові консолі, такі як Atari 2600, Sega Genesis та інші більш сучасніші консолі. Паралельно з YouTube-каналом Джеймс розвиває ще й власний сайт. До речі, сайт було створено задовго до створення самого YouTube-каналу. Він називається CinemaSucker. І перші фоточки його я знайшла аж за 2003 рік. Туди він викладав вже відео на інші проекти. Крім того, AVGN почав співпрацювати з іншими популярними YouTube-каналами, такими як Screw Attack та Game Trailers. У Джеймса з'явилися нові шоу, такі як Board James, де він оглядав вже настільні ігри, та You Know What's Bullshit, де він оглядав тригерні моменти та те, що його дратує у звичному повсякденному житті. У 2016 році Джеймс випускає фільм Angry Video Game Nerd The Movie. За сюжетом головний герой Нерд потрапляє у пригоди в пошуках копії гри AT Extraterrestrial для Atari 2600, яка відома своєю поганою якістю. Фільм був дуже тепло прийнятий шанувальниками та допоміг Джеймсу ще більше популяризувати власний бренд. AVGN продовжує залишатися активним учасником спільноти YouTube. Він продовжує викладати відео з оглядами ретро-ігор, настільних ігор, консолей, оглядає фільми, робить ретро-огляди та розповідає про своє власне життя та роботу. Він також дуже часто приймає участь у різноманітних конвенціях та фестивалях. Angry Video Game Nerd став іконою у геймерському та ютуб-креаторському світі. Він і досі залишається дуже впливовою особистістю. Це був перший випадок, коли людина здобула собі популярність завдяки злим, крикливим та гуморним оглядам на якісь речі. Він надихнув і інших креаторів робити свої шоу у подібному форматі, наприклад, того ж самого ностальгуючого критика, про якого я розповім в наступному блоці відео. Дуглас Даррен Уокер завжди любив кіно та телебачення. А ще він любив малювати та писати сценарії. Тому після закінчення університету у галузі телекомунікацій він вирішив спробувати свої сили у створенні контенту для інтернету. У 2007 році він створює власний YouTube-канал The Guy with the Glasses, той хлопець з окулярами, і заливає туди свої перші відеоогляди. Hello, I'm the nostalgia critic. I remember it, so you don't have to. Він надихався оглядами Angry Video Game Nerd, тому обрав для свого шоу формат оглядів на фільми та телесеріали 80-х та 90-х років. Тобто саме той контент, який він споживав, будучи дитиною. Для оглядів він створив персонажа ностальгуючого критика, який був дотепним, саркастичним, часто використовував гіперболу, крик та гнів. Першими оглядами були на Transformers The Movie та картон All Stars to the Rescue. Нові відео ставали вірусними, і тому контент почав виходити кожен тиждень. Згодом Дуглас об'єднався зі своїм братом, і вони разом створили власний веб-сайт thatguywiththeglasses.com, на якому виходили вже не тільки огляди на фільми та серіали,
а й більш різноплановий контент, навіть огляди на аніме та комікси. У 2009 році Дуглас та Роберт Уокер створюють власну компанію Awesome Channel, яка стала новою домівкою для Nostalgia Critic та інших шоу. Це дозволило уникнути деяких проблем з авторським правом та допомогло також стабільно отримувати дохід з власного сайту. Awesome Channel швидко зростало, приєднуючи нових креаторів та розширюючи спектр шоу. Ностальгуючий критик також почав видавати більше різнопланового контенту в своїх рубриках. Наприклад, рубрика «Топ-11», де він перелічував 11 найгірших або найкращих речей в різних фільмах, серіалах. Yes, this is the top 11 nostalgia critic fuck-ups part 3. Або Old vs New, де він порівнював оригінали різних фільмів, серіалів з їхніми продовженнями або ремейками. На кожен день народження Awesome Channel випускав цілі фільми, першим з яких стала «Кіскасія» у 2010 році. Хронометраж фільму 1.5 години, і все дійство відбувається у Республіці Молосія. Так, ремарочка. Взагалі історія Молосії доволі цікава, оскільки це самопроголошена мікродержава, заснована неподалік від міста Дейтон, штат Невада, США, у 1977 році двома американцями – Джеймсом Спілманом та Кевіном Бо. Тоді 15-річний Джеймс проголосив себе королем Яковом I, а його одноліток Кевін Бо проголосив себе прем'єр-міністром. На початку держава не мала ніякої території та існувала лише віртуально. Хоча засновники створили прапор та намалювали гроші та уявні мапи. Через деякий час король Джеймс I відійшов від справ, проте прем'єр-міністр виявився наполегливішим і в 1998 році купив невеличку ділянку землі в штаті Невада, після чого проголосив себе президентом Республіки Молосії. Кевін Бо друкує власні гроші, роздає паспорти Молосії та приймає туристів у себе вдома. Сюжет «Кіскасі» якраз таки і полягає в тому, що критик, будучи режисером невдахою, намагається захопити Молосію та керувати нею. Звісно, що виходить це в нього так само. І такі ж самі оцінки отримав і цей фільм. В принципі, глядачі і шанувальники критика сприймали цей фільм дуже тепло. Проте саме кінокритики на тому ж IMDb поставили 5,1 з 10. У 2011 році, вже на другий день народження Awesome Channel, випускає сиквел цього фільму, який вже йде 2,5 години і має назву Suburbian Night. Сюжет цього фільму вже розгортається навколо артефакту, який називається «Перчатка Мало». Таким чином, критик та його команда вирушають у квест, де вони зображають персонажів з різних фентезі, фільмів та відеоігор. Вони зіштовхуються з різними перешкодами і супротивниками, включаючи інших мисливців за артефактом. Другий фільм також сподобався глядачам. І тому вже на третій рік випускається триквел, який завершає всю трилогію. У 2012 році виходить фільм «Too Badly Flip». І цей фільм має хронометраж вже в 4 години. Фільм розпочинається з подій після Suburbian Nights. Критик і його команда отримують загадковий сигнал з космосу, який приводить їх до міжгалактичної пригоди. Вони з'ясовують, що сигнал проходить від загадкового артефакту, зданого змінювати реальність. Їм доведеться зіткнутися з різними космічними загрозами і змовами, щоб врятувати Всесвіт. The Bloody Flea отримав змішані відгуки від фанатів і критиків. Хоча деякі хвалили амбітний масштаб і гумор, інші критикували довжину фільму і деякі елементи сюжету. Незважаючи на це, фільм залишився важливою частиною історії Awesome Channel. У тому ж 2012 році Дуглас оголосив про завершення серії Nostalgia Critic і випустив останній епізод під назвою The Review Must Go On. Проте глядачі не хотіли прощатися зі своїм улюбленим героєм. Тому у 2013 році шоу було перезавантажено, воно стало складніше. В ньому було більше запрошених гостей, більш складні сюжети з скетчами та більш детальні огляди.
Звісно, що за великий час існування Awesome Channel потрапляв у різні скандали, найбільший з яких стався у 2018 році, коли колишні працівники звинуватили керівництво у поганому та неетичному ставленні до них. Це призвело до втрати репутації Awesome Channel. Незважаючи на це все, Nostalgia Critic продовжує своє існування на каналі і зараз виходять нові огляди. Звісно, що він вже давно перестав бути ностальгічним. Там дуже часто можна побачити огляди на якісь прем'єри, на якісь вже сучасні фільми, тайтли, та навіть на комікси, відеоігри і на рекламу. Дуглас дійсно є одним із найважливіших, найвпливовіших оглядників кіно та телебачення, який існував на платформі YouTube. Багато з тих людей, які зараз роблять огляди на що-небудь, надихалися або ним самим, або тими, хто надихався ним. Так, його вплив видно і за межами Америки. Та подивіться навіть на того ж Тайлера Андерсона або загін кіноманів. Я впевнена, що якби не існувало ностальгуючого критика, то їх канали, можливо, виглядали якось інакше. Guys, це був найскладніший випуск в плані зйомки і технічного забезпечення в мене на каналі. Дякую всім тим, хто додивився мене до цього моменту. Буду рада, якщо напишете, яких ютуберів ви дивилися в своєму дитинстві або дивитеся зараз, або когось з тих ютуберів, яких я назвала, ви знаєте. І також, якщо вам зайде ця рубрика, то, звісно, я зроблю огляд іще на кількох важливих ютуберів, з яких і починався весь ютуб. Всім дуже дякую ще разок за перегляд. І зустрінемось з вами в інтернеті.